Привіт, мої солоденькі! Я Аліса Космос, і сьогодні я поділюсь з вами своїм власним рецептом від осінньої нудьги. Ну, звичайно ж, найкращий рецепт від осінньої депресії – це квиток на літак в сторону моря. Але якщо немає часу і такої можливості, можна створити своє власне море у себе вдома. Для цього нам знадобляться пензлики – широкий та середній, полотно або стіна, і акрилові фарби Rosa Gallery, білила титанові, бірюзова, бірюзово-зелена, смарагдова. Для неба нам знадобиться небесно-блакитний та фіолетово-світло. Больше не пугает глубина, море вода.